Росіяни називають Крим своїм. Навіть у тому, як вони промовляють ось цю фразу «Крим наш», звучить якась сакральність. Але насправді російська історія в Криму налічує менше, ніж 300 років. І почалася вона з грандіозної афери, яку росіяни приховують і досі. Вони вигадали величезну кількість фейків, щоб важко було побачити правду. Насправді ж, російський Крим – це замок з піску, який розвалюється на очах, якщо просто звернутися до фактів. Ми розкрили схему, навіщо Росії Крим, навіщо вони прорубували туди такий довгий шлях, і який план на Крим у Росії є вже багато століть поспіль. Я почну розповідь про Крим з Туреччини. З цією країною тісно пов'язана справжня історія півострова. До приходу руського міра в Криму була могутня держава Кримське ханство, і правив там єдиний рід Гераїв. Недалеко від Стамбула мені вдалося розшукати унікальну людину – нащадка цього роду. Його родина зберігає давні спогади про те, якою насправді була неймовірна і потужна держава кримських татар. Поки ми їдемо, хочу сказати, що ця історія для мене особлива і особиста одночасно, тому що я сам кримський татарин, і я, і мої родичі, ми постійно стикаємось з наслідками російської пропаганди. Приміром, дуже багато людей вважають, що кримські татари прийшли до Криму разом з монгольськими завойовниками на початку 13 століття. Але це неправда. Кримські татари формувалися на півострові протягом багатьох століть. І зараз я розповім про це дуже коротко. Приблизно в 11 столітті Кримський півострів та причорноморські степи заселили половці, також відомі як кипчаки. Вони зустріли там місцеве, в основному тюркське населення і ще десятки народів, які прийшли в Крим раніше. Серед них алани, гуни, вірмени, греки, візантійці, італійці, євреї та країни. Пізніше, в 13 столітті, до Криму приходить ще більше тюркських кочівників, буквально десятки тисяч. А з іншого боку Чорного моря приходять турки-сельджуки. Всі вони асимілюються з місцевими і десь наприкінці 13-го, початку 14-го століть внаслідок усіх цих змішувань і з'являються кремли або кримські татари – корінний народ Криму. Кримські татари дуже різні між собою, тобто немає такого одного типажа кримських татар. Це говорить про те, що на нас вплинули ті та інші народи, які в свій час приходили до Криму, асимілювалися і залишалися. Це можна сказати, що дуже складний процес, але можна з певністю сказати, що кримські татари – це корінний народ Криму, який створювався виключно тільки на території Криму. Ось ми і приїхали в це містечко, де чимало мешканців є нащадками тієї єдиної могутньої династії, яка правила Кримським ханством усю його історію. А це майже 400 років. Це династія Гераїв. І зараз якраз в цих нащадків ми і дізнаємось, як жило Кримське ханство і що це була за країна. Це Левен Герай. Левен Бей, селям алейкум. Алейкум селям, hoş geldin. Сай ол. Він нащадок хана, який правив Кримським ханством у далекому 18 столітті. Він призначив нам зустріч в знаковому для їх роду місті. Це надгробок мого предка Селіма Герая хана III. Селім Герай. Селіма Герая. І це виходить ваш прадід. Це кінець 18 століття. Так, мій прапрадід. Ханів Гераїв багато. Період ханства починається з першого хана Хаджі Герая. Хаджі Герай – онук Чингісхана і один із дітей Джучі. Тому виходить, що я онук Чингісхана. Просто неймовірно. За 100 кілометрів від Стамбулу могила кримського хана, шматочок нашої історії. Як так вийшло, що нащадки Чингісхана правили у Криму, спитаєте ви? А ось як. У 15 столітті Монгольська імперія, Золота Орда, яка тримала під п'ятою більшу частину Європи, почала занепадати. В
той час у кримських татар сформувалася своя знать – беї. Це були могутні старовинні кримські роди, які мали навіть свої армії. І у кримських еліт виникає амбітний план – створити власну державу, яка б могла стати спадкоємницею Золотої Орди і збирати данину з усіх її колишніх володінь. Для цього очолити Кримську державу мав хтось із нащадків володарів Золотої Орди – роду Чингізидів. Представники кримської знаті стали думати про кандидатури і знайшли достойника – 52-річного Хаджі Герая. Усе своє життя до цього моменту він прожив у Литві. Туди емігрували ще його батьки, тікаючи від міжособиць Золотої Орди. Всередині 15 століття це було могутнє Велике князівство Литовське і Руське, і туди входили землі сучасних центру і півночі України. Хаджі Герай дуже така потужна постать. Він народився в Литві, в литовському місті Тракай. Хаджі Герай в 13-му коліні був потомок Чингісхана. Він був тактичним і дипломатичним. На жаль, історія не зберегла свідчень, як саме кримська знать знайшла Хаджі Герая. Але він погодився стати ханом, а його батьківщина, князівство Литовське і Руське, стало в 1441 році, так би мовити, гарантом суверенітету Кримського ханства. Можна сказати, що це завдяки князівству Литовському Хаджі Герай отримав цей трон, і ці стосунки залишалися впродовж життя Хаджі Герая. Але головний союзник Кримського ханства зміниться вже зовсім скоро. Весною 1475 року син Хаджі Герая, Менглі, потрапляє у полон. Сталося це, коли він із невеличким загоном поїхав у справах у торгове місто Кафа, це нинішня Феодосія. Тоді Кафа не підпорядковувалася хану, а була окремим містом-державою, яку охороняв загін італійських військових. Коли Менглі прибув у Кафу, за збігом обставин на узбережжі висадилася турецька ескадра, щоб пограбувати місто. Це був час великих завоювань Османської імперії. Їх знали і боялися у всьому світі. Тому мешканці Кафи злякалися і здалися турецьким військовим без бою. Менглі Герай потрапив до полону до османського султана Мехмеда Фатиха. Але можемо сказати, що от тут якраз вплинуло те, що Гераї були чингізити. Вони були на порядок вище по статусу, по своєму народженню, ніж османські султани. Сьогодні нам важко зрозуміти порядки тих часів, коли кров відігравала так багато. Звісно, що Менглі Герай не був звичним бранцем у кайданах на підвалі. Він мав привілейований статус і за 3 роки полону, можна сказати, навіть подружився зі своїм тюремником. І його випускають. Зі Стамбула до Криму Менглі повертається з новою союзною угодою. Османи визнають право Гераїв на їхній трон, якщо раптом їхній рід перерветься. І навпаки. Кримське ханство визнавало над собою владу султана як духовного лідера мусульманського світу. Відтепер султан благословляв хана правити. Але обирали хана, як і раніше, беї на державній раді. Кримське військо було зобов'язане брати участь у походах османської армії, а османська армія мала захищати Крим. Напасти на ханство означало напасти на Османську імперію і навпаки. Наступні 300 років Кримське ханство жило під протекторатом Османської імперії. Ліван Бей, чому саме в цьому місті, в Сараї, в цьому регіоні Туреччини, так багато нащадків Гераїв? В османський період ті хани, які залишали правління ханством, приїздили на османські землі через тісні відносини з Османською імперією. Тодішні імператори Османської імперії виділяли кримським ханам земельні ділянки. Ну, взагалі, ви знаєте, про Кримське ханство дуже багато стереотипів. Наприклад, дехто каже про те, що це були суто бандити, які постійно робили тільки те, що робили набіги там на різні території, в тому числі на території України, передусім на території України. Хтось каже, що це взагалі такий придаток Османської імперії, і нічого свого в Кримського ханства не було. Що ви думаєте про це? І взагалі, яким було Кримське ханство? Що це була за держава? Кримське ханство було справедливим ханством. Справедливими були і кримські хани. Кримська династія дала свободу віросповідання людям, які проживали в ханстві. Хочеш – будь християнином, хочеш – католиком, хочеш – євреєм.
Кримське ханство не було державою, яка застосовує примусову силу. В Кримському ханстві жили також християни, юдеї і інші конфесії. І, звичайно, що була дуже толерантна політика до цих народів, тому що з державної скарбниці кожен рік окремо виділялися кошти на побудову та там інші нужди християнських святинь або юдейських. Правда у тому, що українців і кримських татар поєднує спільна історія. І це не тільки історія взаємних набігів одне на одного, хоча це теж було. А передусім те, що насправді українці з кримськими татарами жили поруч на півострові протягом століть. Документальні докази цьому є у Швеції. Туди мене запросила шведська дослідниця українського походження Марина Тратнер. У військовому архіві вона знайшла сенсаційні відомості. Друзі, ми зараз знаходимося у військовому архіві Швеції, і перед нами мапа Кримського ханства, яка була створена голландським адміралом Яном Гендриком ван Кінсбергеном у 1772 році. І після того, ще майже півстоліття, ця мапа вважалася найточнішою, найкращою, що зображала ті території. З цією мапою працює шведська дослідниця українського походження Марина Тратнер. Марина, чим цінна ця мапа для нас сьогодні? На цій мапі зберігаються давні назви, які були там з самого початку. Топоніми важливі, такі, які записані тут на картах. І якщо ти вводиш стару назву з карти, ти можеш знайти історію цього міста. На цій карті позначалися поселення різних людей різної віри. І от ми бачимо тут, дивись, Каргашал, позначення з півмісяцем – це мусульманська віра, і хрест – це грецької віри, мабуть. Друзі, бачите, скільки доказів на цій мапі, які свідчать про те, що українці, православні християни, кримські татари, мусульмани завжди жили разом на Кримському півострові. Саме так Марина Тратнер зробила неймовірне відкриття. Вона ввела в електронну базу старі назви з цієї карти, такі як Ахтіяр, це нинішній Севастополь, Кезлев, Євпаторія, Акмісджит, Сімферополь, Карасу-Базар, сучасний Білогорськ та інші. І штучний інтелект відшукав унікальні свідчення із 17 століття. Дуже цікаво описав цю територію Євлей Челебій, який подорожував до Криму і все описував, все, що він бачив. Детально описав Крим. І він надав дуже цікаві факти. Він написав, що до 1240 року в Криму жило 77 національностей. І потім він написав, що кримські татари розмовляли 12 мовами. Я про це не знала. Евлія Челебі – турецький мандрівник і письменник. Він походив із багатої та знатної родини. Батьком був ювелір султана, а дядько по материнській лінії – великим візирем Османської імперії. Сам Евлія виконував дипломатичні доручення султана і через це півстоліття провів у далеких подорожах. Він детально описував землі, які побачив. У 1666 році Челебі приїхав до Криму і увесь рік описував всю територію Кримського ханства, кожне поселення. Коли говорять, що Кримське ханство жило якимись там набігами, якимось ясарем, це неправда, тому що дуже багато є джерел, які нам стверджують зовсім інше. Наприклад, Північне Причорномор'я, там засівали дуже багато пшениці, яку вивозили на експорт. Дуже багато вироблялося товарів в самому Кримському ханстві, які вивозили на експорт. Сіль, яку ми знаємо, що дуже багато чумаків приїжджали в Крим до засіллю, ту ж саму рибу або кав'яр, ікру, яка вироблялася в Кримському ханстві. Зараз, наприклад, немає вже тих пород овець, які виводилися в Кримському ханстві. Вони вже зникнули. Зникли також верблюди, які були в Кримському ханстві, які також, свою роль виконували. Скажи, будь ласка, а що відомо про кількість українців, які на той час мешкали на території Кримського ханства? Євлей Челебій написав в 1666 році, було 4 по 100 тисяч козаків, 4 по 100 тисяч дружин і 3 по 100 тисяч їхніх дітей. Це просто неймовірно. Ти знаєш, тому що якщо все це порахувати, дивіться, 400 тисяч і 300 тисяч, це виходить 1 100 000. Так. Це
дуже величезна кількість Так. українського населення. У нас немає інших джерел, які могли б підтвердити точну кількість українців. Але якщо він пише про кількасот тисяч, Так. я думаю, ми точно можемо говорити, що навіть якщо ми на 2 цю цифру поділимо, це все рівно доволі велика кількість українського населення в Криму. І коли говорять про те, що Крим там ніколи не був частиною України, мені здається, що це якраз і є той доказ, який доводить, що ці стосунки були дуже щільними. Татарська армія дуже часто допомагала козакам, вони виборювали наші території, вони воювали разом. Перший міжнародний договір, який підписала Україна, було з Кримським ханом. Міждержавний договір – це доказ нашої державності. Тому ці стосунки, вони історичні, вони надважливі, вони дуже міцні і вони триватимуть. Окупації минають, а історія залишається. І ми будемо писати нашу справжню історію, базуючись на картах і на документах. Це дуже влучні слова. Дякую тобі. Чому Росія прагнула завоювати Кримське ханство? Оскільки Росія бачить у Криму небезпеку, вона прагне вторгнутися та знищити його, щоб ліквідувати небезпеку. Якби не бачила небезпеки в Кримській династії та Кримській армії, не бралася би за таке. Крим був ворогом Москви, і це факт. Більше того, через династичну лінію Гераїв, зв'язок з Чингісханом, Крим був вищим за Москву. І дуже добре відомо, що до 1700 року Московія кожен рік доставляла до Кримського двору, тобто до Бахчисараю. Я дуже не люблю це слово «дань», але вони налоги платили. Кожен рік вони платили налоги в державну скарбницю Кримського ханства, дарували дуже дорогі подарки. Збереглися так звані розписи Багадира Герая, Садета Герая, де було просто розписано, кому що треба було дарувати. Тобто від шуб до там якісь там коштовності. І, звичайно, це дуже дратувало Московію. Московський цар Іван IV, відомий як Грозний, цю угоду порушив. Спершу він завоював Астраханське та Казанське ханства, а потім відмовився платити Криму. Що з цим було робити? В 1571 році хан Девлет-Гірай зібрав 40-тисячне військо і пішов на Москву. Коли кримські татари підходили до Москви, Іван Грозний звідти втікає, залишивши місто на призволяще. Девлет-Гірай наказує підпалити кілька садиб торговців і ремісників. Сильний вітер підхоплює вогонь, і за 3 години дерев'яна Москва вигоріла вщент, включно з Кремлем. Після цього московити відновили виплату данини. Московські князі завжди хотіли себе поставити вище на уровень, ніж кримські хани. Тому що вони завжди вважали, що вони є спадкоємцем Великої імперії чингізітів, Орди. А насправді це не так. Вони були їх васалами. Але вони ж це запам'ятали. Вони ж дуже добре пам'ятали, що їм наносили якісь там образи. Ханський палац у Бахчисараї, мечеті Хан-Джамі в Євпаторії і Кібір-Джамі в Сімферополі, мусульманський монастир Текіє Дервішів у Євпаторії і 4 мавзолеї – поховання ханської родини та їх наближених у Бахчисараї. Ось практично і все, що залишилося нам від 300 років існування могутнього Кримського ханства. Мабуть, через це багато хто навіть серед політиків світового рівня переконані, що Крим завжди був російським. Як Росії вдалося стерти історію цілої держави так, що від неї майже нічого не залишилося? Як їй вдалося і досі вдається переконувати весь світ, що в Криму вони були завжди? Давайте у цьому розбиратися. 1774 рік. При владі в Росії Катерина II. Після 6 років війни між Османською імперією і Росією Росія здобуває перемогу і омріяний вихід до Чорного моря. Катерина II відтепер може диктувати свої умови для миру. У цій війні кримський хан Каплан Гірай зі своїм військом виступив на боці Туреччини, але його війська були розбиті росіянами. Насправді, кримська армія для цієї війни вже була застарілою. Це все ще була кіннота з шаблями. А османська, хоч і була оснащена краще, але значно ослабла у минулих війнах. І цією слабкістю скористалася Росія. 10 липня неподалік болгарського села Кючук-Кайнарджі був підписаний договір про вічний мир. Свої підписи поставили від імператриці Катерини II фельдмаршал Петро Рум'янцев, а від султана Мустафи III великий візир Мухсінзаде Мехмед Паша.
Екземпляри негайно вручили повіреним, і ті повезли документи до Санкт-Петербурга і Стамбула на затвердження монарха. Цим договором вирішувалася і доля Криму. Тож, що було в тексті документа? Невже Османська імперія передала Крим Росії? Я звернувся до Османського архіву Стамбула з проханням показати оригінал Кючук-Кайнарджійської угоди і отримав відповідь, що потрапити до архіву можна тільки з дозволу Міністерства закордонних справ Туреччини. Українські дипломати зробили усі необхідні кроки, щоб отримати для нашої знімальної групи цей дозвіл. Більше місяця тривали переписки, дзвінки та очікування. Підходив час відрядження, але відповіді від МЗС Туреччини так і не було. Уже в самому Стамбулі я дізнався вражаючу новину. Друзі, ми прилетіли до Стамбулу, бо тут мали би зберігатися документи, які можуть довести, що російська влада в Криму ніколи не була законною, а російська імператриця Екатерина II просто звичайна аферистка. Нас цікавлять документи, які мали би зберігатися в Центральному державному архіві Туреччини. Там є так званий Османський архів, в якому зберігають унікальні документи, пов'язані з Османською імперією. Всього понад 90 мільйонів різних старовинних документів. Серед усього цього масива нас цікавить лише один – Кючук-Кайнарджійська мирна угода 1774 року. І от ми сьогодні прилетіли до Стамбулу і дізнаємося, що оригіналу цього документу, якраз того, який нам потрібен, в цьому архіві немає. Щоб розібратися в цій ситуації, ми зв'язалися з істориком, який досліджує ці архіви, і зараз ми зустрінемось з ним тут, в Стамбульському університеті. Пан Мехмед Фатіх Фірат – відомий турецький науковець. Він один з небагатьох унікальних фахівців у світі, які володіють староосманською мовою і який багато років провів за вивченням староосманських архівів. В нього є копія Кючук-Кайнарджійського договору. Він розшифрує для нас його текст, і ми дізнаємося, про що там йшлося. Насправді, я був дуже здивований, коли дізнався, що немає оригіналу Кючук-Кайнарджійського договору. Повірте, я теж був здивований. Я подумав, у нас чудовий архів, у нас є все. Але, виявляється, немає оригінального примірника Кючук-Кайнарджійського договору. Є 2 копії. Виявляється, оригінал надсилався в другу країну підписанта. Це означає, що той екземпляр, який ми підписали, має бути в Росії, а той, який підписала Єкатеріна, має бути тут. Але в нашому архіві його немає. Друзі, мені все це нагадує історію, коли ми намагалися розшукати оригінал Переяславської угоди, яку укладав Богдан Хмельницький з московським царем. І, власне, так само, як і зараз, оригіналів теж нема. Тобто, коли мова йде про якісь важливі документи, що були укладені між Україною і Росією, чомусь, чи які стосуються україно-російської історії, чомусь оригінали завжди кудись зникають, їх важко відшукати, і у підсумку вони опиняються десь в Росії, доступ до них, принаймні для українських дослідників обмежений, а в принципі взагалі для всіх дослідників обмежений. Ми можемо глянути на знайдену вами копію? Так, звичайно. Ми маємо 2 екземпляри однією мовою. Копії з наших архівів. Це перша, а це друга. І є ще третя, вона французькою мовою. Друзі, це насправді просто неймовірно. Попри те, що це копія, все рівно саме за цим документом було визначено усю подальшу роль Криму. Чи могли би ви дати просте пояснення цієї угоди? Про що йдеться? Так, звісно. У нас тут є близько 28 статей, і 3-я стаття напряму стосується Криму. Там вся суть. У 3-й статті сказано, що кримські татари вільно оберуть собі хана. Вони можуть це зробити за стародавніми законами. Вони існуватимуть як самостійна держава, тобто будуть абсолютно незалежними. І це саме те слово.
Тобто в угоді між Росією та Османською імперією чорним по білому написано, що Кримському ханству гарантується незалежність. Як же так вийшло, що вже за кілька років росіяни почуватимуться на півострові господарями? Ну, схоже, що це добре для Криму. Вони отримали незалежність. З одного боку. Так, саме так. Схоже, що це добре для Криму. Вони отримали незалежність. Звучить ідеально, але знаєте, це не сьогодення. Якщо ми говоримо про світ, що існував сотні років тому, то бути незалежним тоді – це не дуже добре. Якщо ви якимось чином є частиною імперії, значить вона може прийти вам на допомогу. Але якщо ви самостійні і просто пов'язані з імперією якоюсь релігійною традицією, культурою, це означає, що вас можна захопити. Ось це ключовий момент. Як ви думаєте, Османська імперія це розуміла? Це хороше питання. Можливо, так, можливо, ні. Не можна бути упевненими. Але це хороша тема для дослідження. Треба люди, які робитимуть докторські ступені на цих російських угодах. У мене є цілий список цих угод. Знаєте, багато з них говорять безпосередньо про Україну. Ви праві. Дуже важливо працювати в архівах і знати історію. Тому, чи могли би ви просто порівняти, скільки російських вчених працює тут з цими архівами, та скільки українських вчених? Просто порівняння. Наскільки я знаю, то принаймні 1 або 2 з українського боку і 10 з Росії. Це неймовірно. Друзі, ви це чули щодо звернень до архіву? На одного українського вченого приходиться 10 вчених з Росії. Тому їм так систематично і, скажімо, глибоко вдається показувати цю історію. І показувати саме так, як їм це вигідно. Ми маємо звернути на це увагу. На момент підготовки цього фільму до ефіру МЗС Туреччини все ще не відповіло на запит пустити нашу знімальну групу в Османський архів Стамбулу. Хоч минуло декілька місяців. Неофіційно наші джерела сказали нам, що все, що стосується Криму, хай навіть це було 300 років тому, дуже чутлива для Туреччини тема. Ми з вами бачили документ Кючук-Кайнарджійську мирну угоду між Російською та Османською імперією. Цей документ підтверджував, що Кримське ханство – незалежна суверенна держава. Але дивіться, як цікаво, проходить 9 років після підписання цього договору, і Кримське ханство перестає існувати взагалі. І от коли починаєш розбиратися, як таке сталося, і як взагалі Росії вдалося загарбати суверенну державу, то стає зрозуміло, що вже тоді вони використовували точно такі самі методи, які використають пізніше, у 2014 році. По суті, Кючук-Кайнарджійська угода відкрила шлях до анексії Росією Кримського ханства. Вона позбавила Крим його історичного союзника – Османської імперії. Так само, як у 2014 році Росія відрізала частину Донбасу і Крим від України. Зовсім не для того, щоб подарувати цим землям незалежність. Росія колонізує всю цю територію, починаючи там від Дону і умовно там до Дністра. Залишається Кримське ханство. Потьомкін казав Катерині про Кримське ханство «Бродівка на носу». Насправді, оця незалежність для Кримського ханства була лише одним із кроків у багатоходовому плані з анексії Криму. А почала втілювати цей план Катерина II ще за 3 роки до того, у розпал російсько-турецької війни. Отже, крок перший – завести в Крим своє військо. Влітку 1771 року російська імператриця Катерина II посилає в Крим 30-тисячну армію. Її командувачу, генералу Василію Довгорукому, дає завдання укласти з ханом Сахібом Гераєм союзну угоду. Але хан не хотів ніяких угод з Росією, тому Довгорукий дав наказ спалити кілька татарських поселень та показово стратити кількасот місцевих. Після цього хан мусив поступитися. На вимогу Катерини II він віддав у володіння Росії 2 фортеці на березі Чорного моря.
Так Катерина II отримала місце для побудови Чорноморського флоту в Криму. Російські війська, які зайдуть у ці фортеці, більше ніколи Крим не залишать. Російська імперія отримала фортеці Керч і Єнікале. Єнікале – це на узбережжі Керченської протоки, а також бухту Ахтіар, де в майбутньому постане російський Чорноморський флот. Крок другий – сформувати 5-ту колону. Росіяни почали вибудовувати цілу мережу своїх агентів у Кримському ханстві. Вони мішками завозили гроші і коштовності в Крим і підкуповували найвпливовіших людей в державі. Ну, наприклад, рід Ширинських Мурс – це найпотужніший в Кримському ханстві, але вони стали на шлях співпраці, колаборації з Російською імперією. Були також окремі інші роди, які співпрацювали з Російською імперією. Ну, гроші, обіцянки посад, хороших посад в разі приєднання анексії Кримського ханства до Російської імперії. Крок третій – приготувати консерву. Консервою на слензі розвідників називають законспірованих агентів впливу, яких ворог може задіяти у будь-який найнесподіваніший момент. Для здійснення задуму приєднати Кримське ханство до Росії Катерині II потрібна була саме така консерва, але наділена владою. Їй потрібен був Герай. І Катерина II зробила ставку на Шагін-Герая, молодшого брата тодішнього хана. Він отримав хорошу освіту. Він навчався в Греції, він навчався в Італії, в Венеції. Він володів кількома європейськими мовами. В 1771 році Шагін-Гірей отримав титул калги, представника кримського хана, Кримського ханства при Петербурзькому дворі. Калга – це друга людина в ханстві після хана. Тобто, умовно, на момент раптової смерті хана він виконував обов'язки хана. І, власне, з цього часу відбувається така його злет його проросійської кар'єри. Так Шагін-Герай потрапляє до Санкт-Петербурга на чолі Кримської дипломатичної місії. Росіяни надають йому усі почесті як представнику знатного роду чингизидів. Селять у розкішній резиденції і платять щедре утримання. Насправді вони роблять усе, щоб виростити з Шагін-Герая такого собі друга Російської імперії. І це дуже нагадує дії росіян перед 2014-м, коли вони десятиліттями вигодовували у Криму лояльних політиків. Він в Петербурзі отримував найкраще і був оточеним найкращим. Зрозуміло, що це також вплинуло на його проросійськість. Крок четвертий – задіяти консерву. У 1777 році Катерина II за допомогою російських військових, які стояли у Криму, організовує переворот і садить на престол друга Росії – Шагіна-Герая. Він сподівався, як виявилося, наївно сподівався, що за допомогою Російської імперії, за допомогою, умовно, дружби з Петербургом, доброго ставлення до Петербургу, йому вдасться реформувати Кримське ханство. Очевидно, він в цьому відношенні був дуже наївною людиною. Крок п'ятий – підірвати економіку. У серпні 1778 року із Азовської губернії Російської імперії у Кримське ханство приїхало кілька тисяч підвод. За розпорядженням Катерини II на них посадили греків, вірмен і грузинів, що до того століттями спокійно жили в Криму і у супроводі російських військових з рушницями повезли геть від дому. За 1,5 місяці так вивезли 31 386 людей християнського віросповідання. Офіційна причина – нібито християнам загрожує на кримській землі якась небезпека. І росіяни прийшли з рушницями та підводами, щоб їх евакуювати з Криму, рятуючи від загрози. Все це на очах у спантеличеного кримського хана. Що стосується позиції Шагін-Гірея, Шагін-Гірей був проти. Бо зрозуміло, що коли переселяють платників податків, який нормальний володар держави буде це підтримувати? Він був проти. І він навіть намагався висловити цей протест Олександру Суворову, на що Олександр Суворов йому відповів, що Катерина II сподівається, що ви не лише будете протестувати, але й будете допомагати. Натякаючи цим на те, що кримський хан Шагін-Гірей має пам'ятати, кому він зобов'язаний своїм ханством.
Про депортацію християн з Криму ми розповідали в іншому нашому епізоді про справжню історію українського Донбасу. Цією депортацією Катерина II вирішувала два завдання – підривала економіку Кримського ханства та колонізувала Причорномор'я. Економіка Кримського ханства дуже сильно була зав'язана саме на тих податках, які сплачували кримські християни. Вони займалися торгівлею, різноманітними промислами, виноградарством і так далі. І зрозуміло, що вони платили найбільші податки до кримської скарбниці. Крок 6. Розхитати ситуацію. Хан Шагін-Герай намагається провести реформи. Досі у Кримському ханстві не було регулярної армії. Для війн і походів щоразу закликали резервістів. Шагін-Герай вирішив це змінити. Для цього йому потрібні були гроші. І він піднімає податки, чим викликає величезне невдоволення кримських татар. Водночас Кримське ханство наводнюють російські провокатори, які на базарах пускають чутки, що хан хоче перехрестити усіх мусульман. Це вносить ще більший хаос у державі. В 1782 році спалахує нове повстання. Його очолюють брати Шагін-Герая Арслан та Богадир. Вони хочуть повернення Криму під протекцію Османської імперії. Повсталі навіть проголошують Богадир-Герая ханом. Російські війська повстання придушують. Але Катерина II вирішила, що це гарний привід звинуватити Туреччину у порушенні Кючук-Кайнарджійської угоди. Формальним приводом стало звинувачення Османської імперії, втручання у справи Кримського ханства, тобто те, що вони вторглися на півострів Тамань. Те, що Російська імперія придушувала повстання, туди було направлено каральний корпус, тобто це типу нормально. Росія вже тоді сприймала Кримське ханство як своє володіння. Крок 7. Викинути консерви. Наприкінці лютого 1783 року Росія змушує Шагіна-Герая зректися престолу. До хана прийшов посланець Катерини II, дипломат Сергій Лашкарьов, і переказав йому слова імператриці, що подальше перебування його на престолі не складає для держави інтересу. Шагіну-Гераю пообіцяли 200 тисяч рублів щорічного утримання та володіння у Персії, коли Росія її захопить. У нього не було іншого виходу, як погодитися. Цей хан цілком залежав від Росії і від її війська. Без російських солдат його влада нічого не значила. Я не бачив ніякого письмового свідчення, зречення хана Шагін-Герея від престолу. Я не бачив, я не кажу, що його немає. Можливо, воно є, але якби воно було, я думаю, російські пропагандисти вже б давним-давно це показали. Тобто, очевидно, зречення було усне, і, відповідно, залишалася лише формальна сторона питання – це відповідний маніфест. Крок 8. Анексія. 19 квітня 1783 року Катерина II видає маніфест. Наважились ми взяти під державу нашу півострів Кримський, острів Тамань і всю Кубанську сторону. Анексія оформлюється документально. У цьому маніфесті Катерини II не було жодної згадки про Кримське ханство. Так, ніби його ніколи не існувало. Доля Шагіна-Герая, людини, яка фактично своїми руками віддала Кримське ханство росіянам, склалася трагічно. Після зречення від престолу його відправляють у заслання у Воронеж, потім в Калугу. В 1786 році росіяни дозволяють Шагіну-Гераю на його прохання переїхати до Османської імперії. І там, уже за рік, султан дав наказ його стратити. Щоб дізнатися, що було з Кримом далі, я їду до унікальної людини – до Хакана Керемли. Він професор і один з найповажніших вчених у світі, який досліджує кримських татар. Салям алейкум. Алейкум салям. Сагал. Друзі, Хакан Керемли – один з найбільш шанованих у світі істориків, який досліджує кримських татар. Він професор і дуже поважний вчений. Він навіть зовсім нещодавно отримав державну нагороду від президента України «Хрест Івана Мазепи» за вагомий внесок у популяризацію України в світі. Хакан-ага, я дуже вдячний, що ви з нами зустрілися. В мене є кілька питань, які стосуються передусім кримських татар. Якщо ми дивимось на кінець XVIII століття, перша анексія Криму. Як
Росія сприймала кримських татар, коли вона тільки зайшла до Криму? Починаючи з першого дня, самого першого дня захоплення. Мета росіян – це вичавити кримських татар з Криму. А далі, впродовж наступного століття, було зроблено все, аби здійснити окреслений план. Ці цілі не були секретними або суто гіпотетичними. Вони були чітко та ясно прописані в тогочасних російських документах. Вони часом використовували абсолютно безглузде формулювання. Olmayacak söz, Освобождение Крима. Просто несусвітня брехня. Від кого ви Крим рятуєте? Так, кримські татари мали б виїхати з Криму, а на їхнє місце повинні заселитися росіяни. Що саме росіяни робили, що кримським татарам доводилось виїжджати? Тобто, як саме вони примушували їх виїжджати? Які, скажімо, умови вони створювали? І як ця схема працювала? Спочатку місцеве населення залякували, потім почали відкрито виселяти з Криму. Намагалися залишити таких кримських татар у Криму, які не мали власної пасіонарної еліти. Росіяни силкувалися сформувати кримсько-татарський народ виключно з пригнобленого і слухняного наче стадо овець населення. Отож, у квітні 1783 року росіяни заходять на територію Криму як господарі. Минає трохи більше, ніж 2 місяці, і князь Григорій Потьомкін, цивільний чоловік Катерини II, збирає неподалік нинішнього Білогірська кримсько-татарську знать та духовенство. Кожен має стати на коліна і прочитати присягу на вірність російській імператриці. Або підкоряєшся, або геть із Криму. Обрали для цього символічне місце, скелю Аккая, недалеко від Карсу-Базара, це теперішній Білогірськ. От за легендою, з цієї скелі кримські татари скидали руських бранців. Отих, яких вони брали в полон під час походів за Ясиром, от нібито вони з цієї скелі скидали. І тепер це мало символізувати отаку історичну помсту росіян кримським татарам. Ну, зрозуміло, що це були вигадки, ніхто не скидав звідти кримських бранців, ну, хоча б тому, що це було абсолютно нерозумно. Їхати в поход за Ясиром, замість того, щоб продати на ринку в Стамбулі, скидати їх. Ну, але тим не менше, от таке обґрунтування було. Щоб показати кримським татарам, що тут тепер руський мір, російська влада перейменовує сотні населених пунктів. Далі вони беруться нищити споруди, що нагадували про історію Кримського ханства. По різним регіонам Криму були зруйновані мечеті та школи медресе кримських татар. Це не сталося в один день, але впродовж 5, 10 і 20 років. Серед зруйнованих будівель можна нарахувати чимало історичних об'єктів. Наприклад, мечеть султана Селіма у Кафі, що на початок 19 століття вважалася найбільшою мечеттю у Криму, разом із розташованою поряд лазнею Хамам, була вщент зруйнована російською владою. Навіть фонтани та джерела були зруйновані по різним містам Криму. Це сильно лякало кримців. Другим важливим аспектом була земля. Земля – це завжди важливий ресурс. Так ось, ці землі, території, одна за одною, найбільші ділянки, почали роздаровуватися російському дворянству. В якості прикладу можна навести історію, коли одну з наймальовничіших долин Криму, Байдарську долину, було подаровано найвідомішому адміралу за часів Катерини II Миколі Мордвінову. Долину перейменували на Мордвіновку, а землі 5 чи 10 кримсько-татарських поселень, що розміщувалися у долині, не вагаючись, передали власність нового господаря. Тобто їм по факту було абсолютно наплювати на те, що люди мали якісь права на цю землю, що люди мали там свої господарства, це просто віддавали. З самого початку Росія бачила кримських татар як виключно 5-ту колонну Османської імперії. І у ймовірній війні проти османів вони очікували від кримських татар лише цього, тому чинили колосальний тиск на будь-яку діяльність кримських татар.
Кримські татари починають виїжджати, те, що ви кажете. І все рівно виходить, що в Криму з'являється просто брак робочої сили. Як Росія вирішувала цю проблему? Потреба в їх робочій силі, безумовно, була. Але соціальні цілі щодо зміни населення Криму були важливішими. Спочатку хай кримські татари поїдуть, а далі ми вирішимо всі проблеми, думали вони. В тому числі намагалися запросити й болгарів. Неважливо хто, головне, аби не кримські татари. Такий соціальний проєкт був у росіян. Через призму цих подій ми розуміємо і контекст листа прохання Потьомкіна до англійського короля Георга III. Він йому писав, зараз не згадаю дослівно слів і цифр, але сенс такий. Відправте до нас близько 20 тисяч злодіїв, зараз ув'язнених, для розміщення у Криму. Ми ж зі свого боку привеземо для них повій з різних регіонів Росії і одружимо, хай поліпшиться чисельність сільського населення у Криму. Слава Аллаху, цей задум так і не здійснився. Здавалося би, росіяни досягли своєї мети і мали би бути задоволені. Вигнали поганих мусульман, поселили хороших православних. Будують Чорноморський флот. Російські дворяни отримали хороші помістя на гарній землі у прекрасному кліматі. Османську імперію обвели навколо пальця, але ж імперська влада не зупиняється. Цар Микола І у черговий раз розігрує православну карту. В 1853 році султану Абдул-Меджиду І передають ноту від Миколи І. Російський самодержець вимагає, щоб Туреччина визнала російську протекцію над усім християнським населенням Османської імперії. Як ця протекція мала діяти, сказати складно. Завжди. Росіяни завжди розігрували цю православну карту. Зрозуміло, що турецький султан відкинув цю вимогу свого російського партнера, з сучасною термінологією. У відповідь Микола І розриває дипломатичні відносини з Османською імперією і вводить свої війська у підконтрольні Османській імперії Молдову та Валахію. І цим спровоковує чергову російсько-турецьку війну. На бік Туреччини у війні з Росією стали Британія та Франція, чого Микола І ніяк не очікував. Війна тривала 3 роки і завершилася феєричним розгромом Росії. Більше того, в ході цієї війни росіяни змушені були самі потопити весь свій Чорноморський флот, який будували понад півстоліття. Але дивіться, результат Кримської війни Росія програла. Конечно, да. І виходить, що в принципі в Туреччині з'явився шанс знову встановити свій протекторат над Кримом. І відповідно становище кримських татар могло би покращитись. У Кримській війні Росія програла. І якщо так об'єктивно подивитися, можна сказати, що Крим мав би звільнитися від влади Росії, але цього не сталося. У англійців, ймовірно, були такі плани – звільнити Крим від росіян і певним чином повернути щось у Криму кримським татарам. Але цим планам завадили 2 фактори. Перший фактор – кримські татари були настільки загнані і розгублені, у них не було жодної елітарної верстви, яка б могла очолити народ, організувати представництво, що відстоювало б права кримських татар. Другий фактор – це втома англійців після війни і, відверто кажучи, небажання втягуватися в інший конфлікт. Тому їх цілком влаштовувало швидке перемир'я та закриття питання щодо Кримської війни. Так, Крим знову залишився Росії. І після цього тиск та гноблення з боку Росії по відношенню до кримських татар ніколи не зменшувався, а лише посилювався, що й спричинило занепад колись багаточисельного народу. Ваша родина якраз після Кримської війни, вони також були змушені залишити Крим. Можете розказати цю історію? Я бахчисараєць. Мої пращури з обох сторін – бахчисарайці. По одній лінії я походжу з родини виноградарів самого Бахчисараю, по іншій – з села Ефендюкой, з родини релігійних діячів. Мої прадіди вимушені були покинути свою прекрасну батьківщину
у 1861 році. Репресивна політика російської влади стала особливо жорстокою. Тодішній російський цар Олександр II називав кримських татар шкідливим населенням і рекомендував чиновникам на місцях сприяти їх виїзду. А генерал-губернатор Новоросії Олександр Строганов взагалі пропонував позбавляти кримських татар громадянських прав. По Криму ширилися чутки, що влада готує примусову депортацію кримських татар до Сибіру. І такі плани в Олександра II дійсно були. Тож люди за безцінь розпродавали своє майно або й просто залишали його і рятувалися втечею. Крим обезлюднів. Жодного мешканця не лишилося у понад 300 сіл. Коли родина мого прапрадіда муфтія Аксейт Мемета, його син, дочка та невістка покидали Крим, він їм сказав такі слова: «Я вам даю цей Коран». Він і досі зберігається в нашій родині. На сторінці Корану було написано: «Я залишусь на цій землі, я її не зможу покинути. Мене тут колись і поховають. На моїй могилі розквітатимуть квіти, і мої нащадки будуть повертатися до Криму, аби вдихнути їх запах». Ця історія звучить як казка, але так все й було. І насправді сталося так, що його онук, мій батько, я, син свого батька, мій син, раз у раз поверталися до Криму. Ми дійсно хотіли б жити на батьківщині у Криму, але сталася ця остання окупація. Дай Аллах, коли Крим стане вільним, я мрію повернутися, жити і бути похованим у Криму. Де б я не жив по світу, хоч на місяці, хоч на Марсі, я завжди себе ідентифікую як кримського татарина. Я ніхто інший, я кримський татарин з Бахчисараю. Ось всього кілька цифр. За переписами населення, які проводилися в Російській імперії в 1864 році, в Криму жило 50% кримських татар і 28,5% росіян. Через 30 років, у 1897-му, було вже 35% кримських татар і 33% росіян. Росіяни в Криму стали переважати в 1917-му – 42%, тоді як кримських татар залишилося трохи менше 29%. Тоді як до анексії, за свідченнями різних дослідників, у Кримському ханстві проживало 92,6% кримських татар і жодного росіянина. Російській імперії знадобилося всього 100 років, щоб повністю змінити етнічний склад Криму і вже видавати його за ісконно руський. Вже наприкінці 19 століття здавалося, що у пригнобленого народу немає жодного шансу на своїй історичній батьківщині. Але стається диво. 1874 року сюди, до Стамбулу, приїздить 23-річний Ісмаїл Гаспринський. Він кримський татарин і останні роки багато подорожує Європою і вчиться в різних навчальних закладах, у тому числі в Паризькій Сорбоні. І ось в голові цього юнака зріє план відродження нації кримських татар. Ця нація мала би поєднати в собі з одного боку дух Європи, а з іншого боку сакральні цінності, сакральні релігійні цінності мусульманського світу. Він заразить цими ідеями тисячі молодих людей, які вже зовсім скоро вступлять в нову боротьбу з Росією. У 1877 році Гаспринський повертається до Криму і вирішує йти в політику. Він бачить в цьому найкращий спосіб донести свої ідеї. Гаспринському ще не було й 30 років, як його обирають мером Бахчисарая. Цією посадою він користується, щоб відкрити якомога більше шкіл, де навчатимуть кримсько-татарською. Він також винайшов новий освітній метод, який спростив навчання. І це була революція в тюркомовній освіті на той час. Замість 7 років у школах Гаспринського програму усвоювали за 2. Це було мега важливо, адже відкривало шлях до освіти значно більшій кількості кримсько-татарської молоді. Але ще більше для відродження кримсько-татарської нації зробило його друковане видання «Терджиман» – перекладач. Гаспринський цілих 4 роки писав листи і ходив по кабінетах російських чиновників, щоб отримати дозвіл на цю газету. І от у 1883 році вийшов перший її примірник.
Усі наступні роки Гаспринський використовував це видання, щоб донести до своїх співвітчизників ідею не покидати Крим. Роз'яснював, що вони корінна нація на кримській землі, яка веде свою історію ще з античності, і наголошував, кримські татари мають право на батьківщину. Мене 25 років від виходу першого примірника газети «Перекладач», і тут, в Стамбульському університеті, буде вчитися нове покоління кримських татар. Вони будуть зачитуватися газетами Гаспринського і навіть утворять свою підпільну політичну організацію «Ватан». В перекладі це означає «батьківщина». Лідером цієї організації буде Номан Челебіджихан. Але він піде далі свого натхненника Гаспринського і буде виношувати ідею незалежної Кримської держави. І за свої політичні погляди, до речі, він неодноразово потрапляє до в'язниці. Шанс реалізувати свої ідеї випав Номану Челебіджихану в 1917 році. Російська імперія, яка захопила Крим, пала. Челебіджихан та його друг і однокурсник по Стамбульському університету Джафер Сейдамет утворюють цілком легальну політичну силу – Міллі Фірка – Народну партію. Саме ця партія організовує вибори до Курултаю, першого в історії кримсько-татарського парламенту. Його делегати збираються в ханському палаці в Бахчисараї у грудні 1917-го і ухвалюють історичне рішення – проголосити Кримську Демократичну Республіку. Головою уряду обирають Номана Челебіджихана. Унікальні документи та фото першого Курултаю вдалося вивести з кримських архівів ще до анексії 2014 року. Ці справи вивчав директор галузевого архіву СБУ, історик Андрій Когут. Андрію, я знаю, що завдяки деяким документам, які у вас тут зберігаються, вдалося відтворити по факту події, які відбувалися після того, як совєти зайшли до Криму. Так, власне, це правда завдяки тим справам, які раніше були переміщені з Криму до Києва, зважаючи їх на особливу важливість для дослідження історії Криму. Власне, це справи, які стосуються кримсько-татарської партії Міллі Фірка, тобто справа, в яку накопичували документи, які загалом описували, що відбувалося з кримсько-татарським національним рухом. Мені здається, що потрібно пояснити для наших глядачів, партія Міллі Фірка, якщо дуже абстрактно для розуміння пояснити, це, умовно кажучи, як була Центральна Рада в Україні, тобто орган, який, скажімо, політично закладав візію для подальшого національного руху, так само партія Міллі Фірка в Криму, вона закладала цю візію, тобто, скажімо, зібрала всіх кримських татар, які мали бачення, що далі має бути з Кримом. В партії Міллі Фірка, коли вона була створена, а вона була створена, власне, одним з її засновників був Номан Челебіджихан. Номан Челебіджихан був надзвичайно авторитетною людиною серед кримських татар і взагалі для Криму. Тобто, фактично, сама ідея і створення партії Міллі Фірка, і проведення Курултаю, і весь той шлях, який пройшла кримсько-татарська нація з 1917 року до свого власного такого самоусвідомлення, він відбувся, власне, завдяки Номану Челебіджихану. І, власне, він також був обраний муфтієм мусульман Криму. Тобто це була впливова людина, на яку зважали, яку слухали. Засиджуючись до пізньої ночі, Челебіджихан із соратниками писали Конституцію Кримської Демократичної Республіки. Челебіджихан мріяв перетворити Крим на нову Швейцарію, надзвичайно прогресивну, процвітаючу країну. Написана ним Конституція ліквідовувала поділ людей на стани і гарантувала жінкам право голосу і право обіймати найвищі державні посади, а це дуже важливо. Тоді такі можливості були далеко не в усіх жінок Європи. Курултай ухвалив цю прогресивну конституцію, а також обрав уряд, до якого увійшла жінка, донька Ісмаїла Гаспринського Шафіка. Їй доручили опікуватися освітою, а Джаферу Сейдамету – створенням мусульманських збройних сил. Кримська Народна Республіка відправляє своїх делегатів до Києва, щоб обговорити спільне майбутнє. І, до речі, я хочу сказати, що тоді сплотилися якраз і Кримська Народна Республіка, це Номана Челебіджихана і якраз Українська Народна Республіка. І це був такий союз між українцями і кримськими татарами, це було дуже потужно. Кримські делегати в грудні 1917-го щонайменше двічі приїздили в Київ і обговорювали входження Кримської Демократичної Республіки до УНР на правах автономії.
Але менше ніж за місяць всі ці перемовини перервалися через те, що Крим захопила більшовицька армія. Більшовики влаштували на півострові масовий терор. Розстріли нелояльних цивільних виправдовували класовою боротьбою. Чільних представників Курултаю було арештовано. І цей арешт для Номана Джелебіджіхана став фатальним. Його було переведено в тюрму в Севастополі. І пізніше група п'яних матросів прийшла в тюрму, почала вимагати видати частину осіб, на їхню думку, пов'язаних там з різною буржуазією і з кримськими татарами. Їх спершу 5 осіб було вилучено з тюрми, серед них був Номан Джелебіджіхан. Їх повели на розстріл. Під час цього, коли їх вали, над ними знущалися, їх били. Пізніше їх, власне, розстріляли і тіла кинули в Чорне море. Це просто жахливо. Скажіть, будь ласка, ну якщо вони так жорстоко з ним розправилися і цілеспрямовано вилучили його з цієї в'язниці, тобто була проведена така певна спецоперація, точкова операція по знищенню Номана Челебіджіхана, наскільки велику загрозу він становив для тієї совєтської влади в Криму? В документах Мілі Фірки є згадки соратників Номана Челебіджіхана, коли він сам начебто говорив, що йому не по дорозі з більшовиками, і він за один стіл з ними ніколи не сяде. І Номан Джелебіджіхан, і всі інші, вони настільки були небезпечні для більшовиків, вони спромоглися створити певний, що сьогодні сказали, фрейм, так? Тобто, взагалі, як ми куди йдемо, що ми хочемо. Власне, в цьому була головна небезпека для більшовиків. Уявіть собі, інституції, створені Номаном Челебіджіханом, працювали навіть після його смерті. Весною 1918-го Крим був тимчасово звільнений від більшовиків завдяки успішному походу армії УНР під керівництвом полковника Петра Болбочана. І тоді Курултай утворив спеціальну комісію, яка документувала злочини більшовицьких окупантів у Криму. Це щось на зразок свідчень про злочини російської армії, які зараз збирають українські прокурори для міжнародного трибуналу в Гаазі. Парламентська комісія їздила південним берегом Криму і розпитувала, кого більшовики вбили, які були жертви від совєтів, як Чорноморський флот розстрілював просто з кораблів мечеті, розстрілював доми. Тобто, і це ті документи, які вважалися втраченими і які показують те, що також буде і завданням перед Україною, тобто встановити всі ті жертви, які були понесені внаслідок російської окупації, як тоді були жертви внаслідок совєтської окупації. Уся ця історія, друзі, у підсумку закінчилася дуже трагічно. Кримська Народна Республіка зазнала поразки, як і Українська Народна Республіка. Більшовики змогли закріпитися і, в принципі, продовжили ту саму політику щодо поневолених народів, що перед тим провадив і царський режим. Утиски, репресії і депортації. Мій дід був підлітком, коли його під час депортації кримських татар у 1944 році запхали до ось такого вагону для худоби і відправили до Узбекистану. Вони зі своєю мамою, з моєю прабабусею опинилися у різних поїздах, а пізніше і в різних частинах Узбекистану. І пройшло ще кілька років перед тим, як вони змогли знайти один одного. 18 травня 1944-го на світанку службовці НКВС вдиралися у домівки кримських татар. Вони оголошували господарям, що через зраду батьківщини їх виселяють з Криму. Людей вантажівками відвозили до залізничних станцій і там набивали у вагони так, що вони ледь могли стояти. Це тривало 3 дні, до 16-ї години 20 травня. Всього з Криму депортували 238 500 людей, майже все кримсько-татарське населення. Ось фото одного такого кримсько-татарського села. Зроблене воно одразу після депортації. Тут не залишилося жодної живої душі. Під час переїзду померли близько 8 тисяч осіб, більшість із яких – діти і літні люди. Найпоширеніші причини смерті – зневоднення і тиф. Деякі бідолашні, не витримавши страждань, божеволіли. За офіційною версією радянської влади, це було покарання кримських татар нібито за колабораціонізм під час окупації Криму нацистською Німеччиною.
Згодом сама ж кремлівська влада визнала, що це була брехня. Сьогодні, пояснюючи причини депортації, історики схиляються до такої версії. 19 березня 1945 року в односторонньому порядку СССР денонсував договір про дружбу із Туреччиною, який було укладено в 1925 році. Радянський Союз висуває Туреччині конкретних 3 вимоги. Радянський Союз, апелюючи до того, що Туреччина неналежним чином захищала Чорноморські протоки, вимагає спільного контролю СССР і Туреччини над цими протоками. Друга вимога стосувалась розміщення військових баз в зоні Чорноморських проток. Ну і також висуваються територіальні претензії до Туреччини. Крім проток Босфор і Дарданели, Сталін вимагав, щоб Туреччина віддала СРСР території, які колись входили до Російської імперії. Це округи Карс і Ардаган на кордоні Вірменії і Грузії. Були й інші дії, які дали підстави американській розвідці стверджувати, що готується напад на Туреччину. Посол Сполучених Штатів Америки у Туреччині Вільсон у 1946 році, в березні місяці, доповідав про те, що спостерігається значна концентрація радянських військ на території Румунії та Болгарії. Різні дослідники називають різні цифри, але це було в межах 200 тисяч. 200 тисяч радянських солдат, велика кількість танків. Крім того, розгортаються війська і на території Закавказзя. На території Закавказзя десь було зосереджено близько 2 радянських армій. Сучасники тих подій розповідають про те, що армія радянська готувалася досить ґрунтовно. Розгорталися польові шпиталі, паливні баки танків були повністю наповнені пальним. І один із ветеранів тих подій, полковник КГБ Ігор Артеменко, згадував про те, що навіть були списки із прізвищами людей, які мали зайняти відповідно посади в майбутній радянській Туреччині. Тобто готувалося щось на кшталт захоплення влади і перетворення Туреччини на Радянську Республіку. Хоча доказів цього дуже мало, але знову ж таки вони є. Так само, як колись Катерина II, Микола І та Олександр II, Сталін розглядав кримських татар як ворогів своєї імперії. Він боявся, якщо дасть наказ напасти на Туреччину, кримські татари будуть на боці турків. Боявся Сталін, в першу чергу, кримських татар і того, що вони могли підтримати Туреччину. Ну, це один із моментів, який пояснює депортацію. Тоді, в 1946-му, Радянський Союз не напав на Туреччину, хоча все для цього було готове. Але Сталін так і не дав наказу. Чому? Для істориків це досі загадка. Існують тільки припущення. Ну, швидше всього, мав місце тиск з боку Сполучених Штатів Америки, Великої Британії, і Радянський Союз в тих умовах розумів, що без війни захопити Туреччину не вдасться, але виграти війну він просто не зможе. Зрештою, Туреччина вийшла з цієї ситуації не просто неушкодженою, а набагато сильнішою. В 1947 році від Сполучених Штатів Америки вона отримує кредит в $100 мільйонів для того, щоб зміцнити свою армію. Ну і велика крапка, в 1952 році Туреччина стає членом НАТО. Повертатися на батьківщину кримські татари змогли тільки з 1989 року. Причому не було якогось офіційного дозволу. Просто саме тоді в СРСР почали відкрито говорити про сталінські злочини. Бо тодішній лідер СРСР Михайло Горбачов розпочав політику гласності та перебудови. Коли моя родина повернулася з Узбекистану до України, Крим перебував в полоні російської брехні. Історія кримських татар була повністю стерта. В їхніх домівках жили переселені з Росії люди, а на півострові панував так званий «руський мір». Кримські татари ставили намети на майданах міст і жили там разом з малими дітьми і старшими людьми. Навколо тих наметів збиралися місцеві мешканці, які не розуміли, чого хочуть ті приїжджі. Більшість з них нічого не знала про депортацію. Інші вірили, що кримські татари – зрадники і не мають права повертатися.
В 1991 році, коли Україна стала незалежною, справедливість потроху, але почала відновлюватися. Зі скрипом і переважно під тиском самих кримських татар їм почали виділяти землі під забудову. Але в 2014-му події 1783-го повторилися знову. У Крим знову прийшов руський мір. Більшість кримських татар тоді зайняли проукраїнську позицію, а російська влада діяла тими ж методами, що й минулі століття – утиски, репресії, арешти, катування та вбивства. Сотні кримських татар росіяни переслідують в Криму з політичних мотивів просто зараз. Але очевидно, що за постійним бажанням російських правителів загарбати Крим знову і знову стоїть щось більше, ніж просто помста за те, що колись Москва платила данину Криму. Півострів – частина більшого плану, в який нормальним людям важко повірити, але росіяни вірять. Щоб поговорити про це, я зустрічаюся із французьким істориком та богословом російського походження Антуаном Арджаковським. Він уже багато років досліджує російську та українську історії. Отже, Антуан, це велика дискусія серед істориків, чи була перша анексія Криму у 1783 році частиною більшого плану? Ви згодні з тим, що це є щось більше, ніж просто анексія? Так, звісно. Це проєкт, який бере свій початок ще у 15 столітті. Саме тоді псковський ченець Філофей, головний ідеолог тодішнього правителя Московії Василя III, видав пророцтво. Суть його в тому, що до 15 століття існувало дві великі імперії – два Рими. Перший – це антична Римська імперія. У 5 столітті вона пала під натиском германських племен. Другий Рим – середньовічна Візантійська імперія. Її існування завершилося в 1453 році із завоюванням Османською імперією Константинополя. У той час, коли Константинополь пав, у Московії вже існувала ідея відновлення імперії. І ця ідея передбачала, що Московія стане новим місцем для християнської імперії. У 16 столітті Іван IV проголосив себе царем, наступником імператора. І усі ідеї імперії полягають у тому, щоб бути спадкоємцем Візантійської імперії, імперії Ісуса Христа. Таким чином, у Петра Великого на початку 18 століття виникла ідея боротьби проти турків, але він зазнав поразки. Проте пізніше Катерина II, імператриця, анексувала Крим у 1783 році і почала нову війну, в якій перемогла турків. Великою ідеєю у 19 столітті було захоплення Константинополя до початку 20 століття. Тож так, це велика ідея захопити Константинополь. Як ви думаєте, ця ідея і ця ціль, вона досі актуальна для Росії? Вони досі про це думають? Звичайно, завжди актуально. Росіяни до захоплення Криму це планували. І зрозуміло, що анексія Криму сталася по причині реалізації такої глобальної мети. Вони, росіяни, ніколи від цього не відмовлялися. Саме для цього вони і побудували Чорноморський флот в Ак'ярі, який перейменували на Севастополь. Не для того, аби рятувати Крим, а для захоплення Стамбула. Коли Росія вступила у Першу світову війну, її умовами, про які вона сповістила Англію та Францію, були передача Росії після війни Стамбула. Така думка ніколи не полишала уми російської влади. І в часи Другої світової війни у якості переможного трофею для Росії розглядався Стамбул. І це не залежало від дій самих турків щодо вступу чи не вступу у війну чи ще чогось.
Міф про Третій Рим і так звану богообраність росіян російські пропагандисти підтримують вже не одне десятиліття. Ідеологом цього руху є духовний наставник Путіна, нині очільник Кримської митрополії єпископ Тихон Шевкунов. Ще у 2008 році він зняв документальний фільм «Падіння імперії. Візантійський урок». Основна ідея цього фільму, що до падіння Візантії призвели її торгові стосунки із Заходом, і нібито так само через бізнес із Заходом розпався Радянський Союз. І якщо росіяни хочуть бути настільки могутніми, щоб відновити Третій Рим, то їм потрібно бути проти Заходу, а також мати сильну централізовану державу і міцну православну церкву. Вже 15 років тому це була ідеологія нової імперії, яку Шевкунов, який такий близький до Путіна, взяв на озброєння. Те саме стверджував і Солженіцин. Таким чином, сьогодні можна сказати, що ідея, міф Третього Риму живе в Росії, навіть якщо вона виглядає абсолютно абсурдно, як пережиток минулого і не пов'язана з реальністю. Мені зрозуміло, коли ми говоримо про 15-те, про 16 століття, коли йдеться про Івана III, про Петра Великого, про Катерину II. Але коли ми розглядаємо сучасних росіян, чому вони все ще вірять у цю ідею тепер, у сучасній Росії, в 21 столітті? Вони бачать лише те, що хочуть бачити. А ідея Третього Риму дає їм цю можливість. Тому що це міфологія повної спадкоємності Київської Русі та ідея, що лише вони можуть побудувати Царство Боже на землі та врятувати все людство. Це щось, що свідчить про глибокий хворобливий стан. Їх потрібно лікувати. Крим і окупація українського Криму Росією – це ланцюжок, можливо, більш грандіозних планів путінської Росії. Західним країнам слід задуматись про те, чи не буде використаний Крим, український Крим, окупований Росією, для втілення більш амбітних планів Путіна, пов'язаних із контролем омріяних колись Росією чорноморських проток Босфор і Дарданели. Всі ці ресентименти стосовно там ісконно руського Крима і так далі, тому подібне, зрозуміло, що це лише ідеологія. Це лише ідеологія. Питання полягає в тому, що Крим завжди розглядався і тоді, і зараз Росією як військовий плацдарм, і все. Плацдарм для подальшої агресії. Для мене питання Криму – це питання історичної справедливості щодо мого народу. Але в глобальному розумінні очевидно, що Крим – це та скрепа, на якій ідеологічно тримається Кремль. Без нього вся ця псевдоімперія почне руйнацію і програє остаточно. Тож для нас повернення Криму означатиме кінець війни, свободу для наших людей і, нарешті, можливість сталого миру. Ось чому звільнення Криму таке важливе.